Телеканал КРТ представляє. Українська економіка зросте швидше за європейську. Таку добру новину приніс у парламент прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Серед головних досягнень – здешевлення газу, зміцнення гривні та подолання корупції на вищому рівні. В нас, в принципі, настільки все добре, що буде ще краще у майбутньому, чи як? Ви знаєте, Дмитре, я думаю, до доповіді Гончарука треба відноситися, як і до всіх інших його слів. Тобто, ви знаєте, у людей вже така зневіра до того, що говорить Гончарук, що, мені здається, одну доповіддю більше, однією менше, то великої різниці немає. Я дивився, наприклад, той звіт, який робив уряд по так званому росту економіки і по залученню інвестицій. Але мені хотілося б сказати, що жодної сторінки, жодного слова не присвячена в ньому захисту вітчизняного виробника, який є на сьогодні. Тобто вони постійно говорять про залучення іноземних інвесторів, а про ті підприємства, які працюють, і ви знаєте, що промислове виробництво падає вже кілька кварталів поспіль і продовжує падати, жодного стимулювання, жодної підтримки українського виробника, жодних рівних умов. Тобто ми надамо преференції чомусь іноземним інвесторам, але тим підприємствам, які вже працюють в Україні, ми не хочемо їх захищати, ми не хочемо залучати технології до них, ми не хочемо допомагати їм з модернізацією. Це якийсь, знаєте, такий досить дивний підхід. Тобто те, що є, ми не плануємо розвивати, ми будемо залучати щось нове. На мою думку, інвестор має приходити в ті сфери, які є досить важкими для країни, для їх розбудови. Тобто нехай туди приходить іноземний інвестор і розбудовує ті сфери, які не є передовими в державі. Вони не дають високої дохідності, а в нас виходить навпаки. Найбільш привабливі, як, наприклад, облігації внутрішнього займу, де дохідність була під 20%, туди йдуть іноземні інвестори, тому що там швидкий дохід і тому що там не треба нічого робити. То, може, ми змінимо підхід? Може, ми будемо своїх виробників підтримувати? Ми ж уряд економіки, наприклад, і уряд України, а не уряд іноземної економіки в Україні. То треба сконцентруватися на цьому. Стосовно того, що вони кажуть про зростання економіки, ну, я пригадую, як Гончарук казав, що він забезпечить зростання або може забезпечити зростання у 40% ВВП за 5 років. Як ми побачили по останньому кварталу, це 1,5%. Та в четвертому кварталі 2019 року. І тенденція вже така. Вже не по плану. Точно не по плану. Більше того, за прогнозами на цей рік, то максимум, як мені здається, там вони виходять на 3 з чимось відсотки річних. Що стосується, він каже, досягнення стабілізації гривні, ну це ж не функція уряду. Ну давайте будемо відвертими. Це функція Національного банку України. Саме Національний банк відповідає за монетарну політику, за стабільність гривні. То до чого тут Гончарук взагалі з урядом? Вони жодним чином не впливають на курс валюти. Нехай не приписує собі ці досягнення. Що ще там в них було? Ну, я не можу нічого позитивного сказати, є тільки наміри. Наміри, процеси, декларації про те, що ми будемо робити. Є якісь цікаві презентації, які готують навіть зовнішні консультанти для уряду. Тобто в уряді не знайшлось власних фахівців, які могли б розробити цю презентацію, залучали якусь приватну фірму до цього. Ну, я не бачу на сьогоднішній день, можливо, хтось інший бачить, але я не побачив жодних досягнень. Як вважаєте, що саме заважало Гончаруку, от непереборні обставини там вказані, що саме відбувалося, що він не досяг цих показників, які обіцяв? Ну, дивіться, я так... Там вказані теплий клімат, тобто те, що була тепла погода, це зменшило споживання енергоносіїв. Якщо це знизило споживання енергоносіїв, то це вплинуло так само і на транзит, і економіка трошки просіла від цього. По ланцюгу це просіло, на їх думку, знову ж таки, всі решта забезпечувальні операції в економіці, які забезпечують функціонування енергосектору. Більше того, вони кажуть, що здешевились сировинні ринки. І це також, оскільки в нас експортно орієнтована і більше сировинна економіка, то це так само вплинуло на просідання економіки. Тобто завжди знаходяться якісь зовнішні причини, але ніхто чомусь не каже про власні прорахунки або про те, що нічого
задля того, щоб відбувся зріст, насправді ми не чули, не бачили. І мені здається, що, по-перше, треба брати уряду відповідальність на себе.